офіційний момент ще, бо ви бачите, що немає ще костюмів, ще не все по сценографії готово. Ось, але 27-го числа наше свято, свято тих, хто любить театр, і тих, хто працює в театрі. Прем'єра відбудеться, і ми чекаємо усіх, всіх тернополян і гостей міста розділити цю радість нашу. Ось, і, в принципі, ну, скажімо, побачити ще одну роботу шевченківців, виставу за п'єсою класика української драматургії Івана Яковича Франка «Украдене щастя». Чому саме «Украдене щастя»? Ну, в принципі, тут все зрозуміло. Настільки потужна п'єса і настільки морально-етичні якісь речі, да, як ми сьогодні говоримо, в матеріалі є, і настільки потужно конфлікт виписаний автором, що це велика школа і для мене, як для режисера, і для акторів, які задіяні в виставі. І, звісно, що ті проблеми, які він підіймає, вони хвилюють і хвилюватимуть нас ще довго і довго. Бо це справді вічна п'єса. І, зрозуміло, що, скажімо, на матеріалі нашому, на ґрунті нашому вона зроблена, але це проблеми не тільки, скажімо, Західної України чи України, це проблеми людські, світоглядні проблеми. І вона буде вічно, дійсно, в репертуарі не тільки українських театрів, а так, як це і було раніше, і близько, і далеко від Любіння. П'єса, вистава і, власне, сам матеріал, то перша основа його, він хвилював і буде хвилювати глядачів. Звісно, якщо в ньому є, образно кажучи, і Чехов в цьому матеріалі, і шекспірівські пристрасті, ось, матеріал глибокий і написаний, ну, скажімо, за зразками, ну, справді, такої світової класики. Тобто настільки видається він от одразу простеньким таким, ну, стосунки зав'язані, ну, якісь там речі, акценти дуже розставлені чітко автором, але, скажімо, першооснова вчинків персонажів і подальший розвиток дії, подальший розвиток конфлікту, відносин, стосунків, він надзвичайно глибинний. І я гадаю, що до сьогодні ми шукаємо, і я гадаю, що відбудеться прем'єра. А от ті всі речі психології, такої тонкої психології автора, вони ще будуть шукати, і вистава буде удосконалювати. Бо, ну, театр – це живий організм, і 27-м числом не закриється. Не відзніметься матеріал і не покладеться, скажімо, в архів, а він буде набувати і набувати. І тому, власне, особисто я, коли, ну, ясно, зрозуміло, що п'єса відома, звісно, що відкидалися якісь там соціальні речі, да, що цісарська влада була такою. Мене не це цікавило. Я думаю, що не це цікавило Івана Яковича Франка, тому що я багато читав про те, як він вже дивився вистави на початку, значить, 900-х років в колективах і аматорських, і професійних, як ми сьогодні кажемо, і робив свої якісь зауваги певні до того, про що він писав, то власне, властиво на цьому він також ставив акценти на якраз на отих вічних проблемах, а не на проблемах там, де це відбувалося, значить, за Австрії, чи це там відбувалося в селі, де панує влада війта, там, жандарма і шльоми. Да? Ну, тобто такі усвідомлювати це все. І ми починаємо її тільки-тільки, ми ще не при нашу прем'єру навіть не було. І ми маємо можливість кожного разу це усвідомлювати, кожен раз задавати собі питання. Всі вистави попереду, скільки їх буде, дай Бог, щоб їх було багато. Все ще попереду нашого усвідомлення. Але я собі думаю, так, може грішно думаю, але я собі думаю, що, мабуть, щось є таке персонально в мене в житті, що я до цієї ролі прийшов. Знаєте, от є щось таке, я собі задаю питання, що в мене, мабуть, от є якісь такі речі, які відтворюються зараз в Миколі. І в мені персонально, в моїй сім'ї вдома. Розумієте, це треба бути самокритичним. Віталіку, ми хочемо послухати хвилину. Ще один. Віталій Луговий, представник тої громади, найближчий сусід у... Ні, він теж не Микола. Ні, він Микола. Він другий Микола. Два Миколи, я... Добре. Ну, перш за все, знаєте,
хочу подякувати за процес, дуже був цікавий процес. Нам дивовижу спокійні, нам створені були дуже прекрасні умови. Щодо своєї ролі, я можу сказати, ну, на сьогоднішній день я її вимріяв, я її прожив. Я не вперше стикаюся з цією ролью. І є ролі, наприклад, в житті, до яких готує само життя. Хочемо ми цього чи не хочемо, в любові от є завжди буде трикутник, чотирикутник, не дай Бог. Є різні варіанти, але кожен в любові, кожен в своїй любові є егоїстичним. Усвідомлювати це все. І ми починаємо її тільки-тільки, ми ще не при нашу прем'єру навіть не було. І ми маємо можливість кожного разу це усвідомлювати, кожен раз задавати собі питання. Всі вистави попереду, скільки їх буде, дай Бог, щоб їх було багато. Все ще попереду наше усвідомлення. Але я собі думаю, так, може грішно думаю, але я собі думаю, що, мабуть, щось є таке персонально в мене в житті, що я до цієї ролі прийшов. Знаєте, от є щось таке, я собі задаю питання, що в мене, мабуть, от є якісь такі речі, які відтворюються зараз в Миколі. І в мені персонально, в моїй сім'ї вдома. Розумієте, це треба бути самокритичним. Віталій, ми хочемо послухати ще один. Віталій Луговий, представник тої громади, найближчий сусід у... Ні, теж не Микола. Ні, він Микола. Він другий Микола. Два Миколи. Добре. Ну, перш за все, знаєте, хочу подякувати за процес. Дуже був цікавий процес. Нам дивовижу спокійні, нам створені були дуже прекрасні умови. Щодо своєї ролі, я можу сказати, на сьогоднішній день я її вимріяв, я її прожив. Я не вперше стикаюся з цією ролью. І є ролі, наприклад, в житті, до яких готує само життя. Хочемо ми цього чи не хочемо, в любові от є завжди буде трикутник, чотирикутник. Не дай Бог. Є різні варіанти. Але кожен в любові, кожен в своїй любові є егоїстичним. За твоє здоров'я, Михайле. Бачиш, Микола, твоя жінка мені трохи краще бажає, ніж ти. Забудь, мила, то гнівання. Бо то було на прощання, душко моя. А що вип'ємо тепер за її здоров'я? Забудь, мила, то гнівання. Бо то було на прощання, душко моя. Міцний твій вишняк, Михайло, від двох чарок в губу. Це твоя голова слабка. Міцних голів він і по 10 чарках не хапається. Слабка голова, кажеш. Твоя правда. Слабка. І без твого вишняку вона мене ходором ходила, тепер ще гірше. А знаєш, що я тобі скажу, Михайле? Так, по приїзді, по старій знайомості. Може б ти перестав у мене бувати? А то чому, Микола? Я гадаю, що так було б краще, як коли ти не приходив. Не можу, братчику, не можу. Робота в мене така, що все попри вашу хату дорога йде. Рози, ти знаєш, що до суду підеш зі старою? Що суду власть на тіле тіло робить? Так. Сором на тілу громаду! Я зараз все озвідці видати суд. А з жінкою якось собі раду до сина. Я пораджу, чи ви знаєте? Ви ж пам'ятаєте, яка вона була, щира, добра. Захід його зла, доля на мій тіл не завернула. Хоч до рани можна було приложити. Ти його хату не пустив! А ти перед її носом двері закрив! А ти його ціпом голові заїв! Так! О, так!
Сипав по голові, мов ту на камаття, нехай мене скажуть. Я вже буду знав, як поранити. Нацкуме, нас засвітів клич, ми посвідчимо, я не заставаю ходити. Посвідчимо, посвідчимо, його зі служби вижнуть, а з тобою нічого не буде. А ми посвідчимо, посвідчимо. Тут що, праздник якийсь? Поминки. Поминки справляю. А по ким? А по собі самим. По своїй честі, по своїм спокою.